дивні люди живуть в Україні. Спочатку вони томоси возять, кричать, що вони православні, а потім закони приймають про легалізацію одностатевих шлюбів. І так, ЛГБТ, оці ось... Ой, вибачте, це стільки їм можна поплюжити традиційні цінності, а нам їх цінності поплюжити не можна. Просимо одразу вибачення, бо й на нас суд подасте. Подавайте. Ми починаємо перший в Україні офіційний гей-парад. Стьоп, не ходи вокруг да около, скажи ж, люди, які ведуть себе як реальні... Так от, ось ці ось Содом і Гомора програли Верховний суд України проти київського патріарха Філарета. І Верховний суд поставив крапку в цьому спорі. Тому ми маємо повне конституційне право називати їх такими, якими вони є. Ми вже десятки разів говорили в своїх відео, вам ніхто не забороняє робити це діло в себе вдома. Але виходити і пропагандувати це на всю Україну, до речі, в Конституції чітко записано, що Україна усвідомлює свою відповідальність перед Богом. Читайте Конституцію та закони. Ваші права нічим не порушуються, ви точно такі ж самі, як і ми. Але це не значить, що кожна групка буде вимагати для себе особливого ставлення, бо завтра усі пороки потрібно буде узаконити. Грабіжник хоче грабувати, давайте узаконимо. Злочинець хоче коїти інші злочини, давайте узаконимо. Чи ви вважаєте, що вчорашня стаття мужеложство вже сьогодні не стаття, бо держава його відмінила, так? То по цій логіці можна знов відмінити і весь кримінальний кодекс України. Чому ж ні? Забули люди одну істину, що будь-які права обмежені обов'язками. Бо інакше це називається не свобода, а рабство. Так-так, тих людей інших, по відношенню до яких ви начебто маєте права. Правова держава – це коли баланс, коли ви маєте права, але й інші особи також мають права. В даному випадку ми повністю підтримуємо Верховний суд України, який пояснив цимось содомітам, де їх місце. Бо якщо ви узаконили один гріх, то ми узаконимо інший. І повірте, вам навряд чи це сподобається. Є зайчик і є вовчик. І вовчик їсть зайчика. Це нормально. Таке життя. Тому є гомосексуали і прихильники заборонених речовин. Ну, природа дозволяє їм існувати, суспільство дозволяє їм існувати. Їх не щемлять менти, так як вони заслуговують, наприклад. Але є вовчик, карась, який їх щемить. Тобто, з одного боку, держава дає їм певну кількість свободи, з іншого боку, є громадські активісти, які виконують роль стримуючих факторів. Все це міське життя.